Я ж нагадую, що ми продовжуємо прокидатися, і сьогодні виявляється Всесвітній день фотографії. Саме тому ми будемо говорити не про звичайну фотографію. Ми звикли все знімкувати на свої гаджети, так? Навіть є спеціальні такі портативні штуки технічні, які одразу ж роздруковують знімку прямо тут, прямо зараз, не змушують вас чекати. А виявляється, колись були ще й фотоапарати з плівкою. Що це за фотоапарати і, власне, як з ними працювати, поговоримо прямо зараз. Всесвітній день фотографії до нас в студію завітав фотограф Павло Лутоцький. Вітаємо, привіт. Доброго ранку, Павло. Доброго ранку. Привіт! Привіт! Раді тебе він бачити. Приніс нам багато всього-всього хорошого, такого дуже цікавого. Ми вже поза ефіром поговорили про не все це, але багато що з цього, і зараз ми повторимо. Направду, мене особисто цікавлять саме такі фотоапарати. Виглядають вони дуже класно, дуже так ефектно і для нас усіх з телефонами доволі нетипово. Чи важко працювати з плівковим фотоапаратом? Чи багато часу затрачається для того, аби зарядити плівку, так, аби його підготувати до знімки? Ну, насправді досить багато часу витрачається, зокрема на опанування, допустимо, всього функціоналу цього фотоапарату, оскільки на телефоні ми звикли, що ми натискаємо одну клавішу і фотографія готова. Телефон сам справляється з підбором всіх параметрів. Туди їх доводиться виставляти вручну. І навіть не тільки параметри там, витримки, діафрагми, але й сфокусуватися також потрібен певний навик. Відповідно, для новачка це може бути дуже незвично і доволі складно. Але скільки часу ти цього вчився? Приблизно, не знаю. Якщо говорити про мій старий «Зеніт», я навчився користуватися ним десь за тижні два. Ну так, щоб керувати ним. А власне, от фотографувати, вчитися – це вже процес набагато довший і складніший. Це вже таке філософське питання, скажімо так. Цей фотоапарат, який ти от щойно тримав в руках, розкажи трішечки про нього. Наскільки він не те, що давній, і наскільки поважний у нього вік? Зараз пише, що випущений у 75-му році, тим не менше я його придбав десь приблизно за 150 гривень. От, він був в цілком адекватному справному стані, оптика в чудовому стані. Заряджаєш плівку, фотографуєш, єдине, що навчитися користуватися. Ну це, направду, доволі дешево, 150 гривень, правда ж? Так, зараз плівкова апаратура навіть дуже високого класу продається за копійчаними цінами. І любителі, в принципі, можуть її купляти, вчитися користуватися і робити прекрасні знімки. Я взагалі в цьому не тямлю ані трохи. Фотоапарат є різниця, він кольоровий і чорно-білий. Чи це справа тільки в плівці? Ні, це справа тільки в плівці. В самому фотоапараті ти ж можеш зарядити будь-яку. Там фільтрів немає, як в телефоні, Степане. Ось, заряджаєш, власне, яку хочеш. Хочеш професійну плівку, хочеш дешевшу якусь любительську. А яка різниця між плівкою? Ну, вона чіткість, якість, ну, що буде? Так, і чіткість, і тонопередача, і там можуть бути навіть ще деякі ефекти. От в телефоні ти ефекти вкладаєш, там, натиснувши якусь функцію. А раніше плівка продавалася вже з ефектом. Ти відзнімав цілу плівку, там, от все, якийсь певний там сюжет, 12-26 кадриків, так. І все. Таке своєрідне обмеження. Та, у телефоні цього немає. Стосовно ціни на фотоапарати, трішки дізналися. Що стосовно ціни на плівку? Ціна на плівку така сама, як на фотоапарати, в районі сотні гривень. Теж не зовсім дорого. А де можна шукати такі плівки, так? Плівки ще позалишалися, як би так сказати, в магазинах промислових товарів, таких от, допустимо, як в універмазі раніше їх продавали, коли ще існував, якби, універмаг. Зараз там торговий центр і там є фотоцентр. От, власне, ще в фотоцентрах їх і можна шукати. Деколи їх продають там, де продають всяку електроніку, такі будки, там, де чохли всякі, зарядки. Деколи там теж буває така плівка. А в основному найкраще, найсвіжішу або навіть якусь просрочену плівку купувати в інтернеті, шукати відповідні магазини. Там за нею слідкують, там вона буває в різному асортименті. Якщо, допустимо, розумієте, яку вам більше плівку зараз потрібно, значить краще звернутися туди. Плівка є і кольорова, і чорно-біла. Вона зараз так само, і можна чорно-білу плівку знайти. Все це воно є. Можна і чорно-білу, і кольорову, і навіть середньоформатну, широкоформатну, будь-яку. 3×4, 16×8, тобто, ну, це все так само плівка. Ого. Окей, маємо фотоапарат, маємо плівку, зарядили одне в одне. Далі що?
Далі фотографуємо, потім у нас... Світло. Там якось воно крутиться, виставляється світло. Яка різниця від того, скільки світла потрапляє? Чи, ну, що це? На що це? Ну, скажімо так, от всі дивилися сигнал, ой, сигнал, перепрошую, серіал «Чорнобиль», всі знають, що таке опромінення. І, допустимо, одна доза опромінення, вона не смертельна, а друга вже смертельна. Тобто, от від кількості променів, які попадають на тебе, щось в тебе в організмі змінюється. Так само змінюється в плівці. Від кількості світла, від тої порції світла, яка попаде на плівку, залежить то, наскільки вона буде досвідчена чи недосвідчена. Плівка темна спочатку, і потім світло, якщо потрапляє на неї, воно її висвічує в певних місцях, так? Правильно? Ну, майже. Воно змінює там хімічну структуру на самій плівці. Ти цього не можеш побачити. Плівка буде сіра, коли ти її дістанеш з фотоапарата. Але це треба ще робити при якомусь особливому світлі. Ну, ти можеш це зробити один раз і при звичайному, але... Один раз, колись давним-давно маленьким ми їхали з татом з моря, і я чи то в потязі, чи де, відкрив фотоапарат і каже, все. Дякую. Ну, ми тільки почали користуватися тим всім, я... Направду, мене ще цікавить той момент, що це за баночки, які зараз на столі, що це за реактиви і взагалі для чого вони? Ну, власне, для проявки плівки. Для чорно-білої плівки, якої... проявкою якої я займався, тому що кольорова дуже складний процес, а чорно-біла доволі простий процес. Чорно-білу плівку, грубо кажучи, можна навіть проявляти в каві. Довго. В каві, звичайній каві. Так, розчинна кава на півлітра, 4 чайних ложки розчинної кави, 2 ложки кальцинованої соди і маєте проявник. Правда, раджу робити це або десь на горищі, або де-небудь, бо того, що запах зовсім не кавовий. Ага. От. Але 45 хвилин і чорно-біла плівка проявляється. Ну, там ще плюс-мінус треба постаратися. Але набагато зручніше користуватися, звісно, проявником, який теж продається в інтернет-магазинах. От 20 мл на півлітра води. Ага. Нагрівається це все або до кімнатної температури, або чуть більше. Там також в інтернеті можна почитати залежності, бо і від температури, і від кількості проявника дуже залежить контраст плівки, наскільки вона буде проявлятися. Можна також навіть підняти чутливість, тобто якщо у вас плівка на 100, а можна зняти її як 400 ISO, і потім проявником добитися того, щоб вона відповідно була нормальна. 100, 400, окей. Я вже питав, не в ефірі, та? Запитував, як з плівки отакої маленької кадра робиться фотографія? Велика, величезна. Так, ну, тобто там різні бувають такі портретні, величезні, роблять як картини їх. Ну, спочатку плівка заряджається десь сюди, ти казав, намотується в проявник, реаген, потім там проявляється фото, але воно в негативі. Так. Як воно стає тим, яке ми бачимо на фотографіях? Ну, колись це робили через фотозбільшувачі. Власне, це якби такий столик, штатив, на штативі стоїть проєктор. В нього заряджається негативна плівка. Проєктор, відповідно, світить, проєктує негативне зображення на фотопапір. Фотопапір так само, як фотоплівка, засвічується. Потім знову так само, як плівка проявляється. Тобто фотопапір – це як фотоплівка, тільки навпаки. Ну, не навпаки, він теж негативний. Просто з негативу негатив зробити, вийде позитив. Ти два рази світиш негатив, виходить позитив. Мінус на мінус дає плюс. О, така історія. Круто. Насправді звучить доволі нетипово і доволі складно для тих людей, які хочуть такі своєрідні початківці і хочуть навчитися фотографувати саме на такі фотоапарати, хочуть відродити це все, так? Побачать в цьому якусь особливість. Що потрібно пам'ятати в першу чергу? Обираючи фотоапарат і обираючи плівку, ще раз акцентуємо на цьому увагу. Обираючи фотоплівку і фотоапарат, ну навіть не знаю, зараз отак в масовому доступі, по суті, поширена тільки одна фотоплівка – це Kodak Color Plus, що так знаково, що вона дуже багато прощає новачкам. Тобто там, по суті, можна виставити тільки один параметр, якийсь середній на своєму фотоапараті, і відфоткати всю плівку, щось та й получиться точно. От, свій перший фотоапарат вибирати плівкою. Я навіть не можу порадити, який. Їх зараз можна навіть, кажу, цілком професійний апарат придбати за смішні гроші. Можливо, таки варто почати з нього, аби там не страждати, допустимо, з якоюсь совєтською технікою. Тому тут кому що подобається. Якщо подобається якийсь дуже страшний вінтаж, то ну, можна порадити Київ 4, дуже надійна техніка, мінус 30 працює, нічого йому не бракує. От, досі з 75-го року, можливо, хтось ремонтував, може. До нього можна звертатися вже сміливо на ви просто, почесний в нього вік. Дуже,
такий дід. Направду, так. Дуже багато інформації є в мережі інтернет. Знову ж таки, згадуємо про плюси інтернету, так, і можна багато чого там почитати. Ти поза ефіром нам розказував, що на цій пляшці осідає срібло. Що за срібло і чому воно осідає на цій пляшці? Ну, дивіться, коли ви проявляєте плівку, як я вже казав, вона взагалі сіра виглядає. Тобто ви дістали, вона сіра. Кладете її в проявник, і ті місця, які були засвічені, вони стають в проявнику чорними. От, а ті місця, які були сірими, вони такими і залишаються. Відповідно, для того, і там залишається відповідно та речовина, яка є ще фоточутливою. Для того, щоб вимити цю речовину, застосовується така річ, як фіксаж. Тобто проявка заключається тільки, от, власне, розчин проявника. Так. Побовтали, промили, от сюди заливається вода, промили плівку від проявника, заливається фіксаж. Воно в тому розчині трошки болтається, відповідно, фіксаж зливається, і в цьому фіксажі залишається срібло. От це не розчин сірий, це пляшка сіра, розчин сам прозорий абсолютно. А на стінках... зараз ми не можемо цього побачити, так? Так, а на стінках висіло срібло, але, ну, його там мікрограми, але ефект цікавий такий. Я сам не очікував його так побачити. Ми вже говорили, що сьогодні Всесвітній день фотографії. Як давно ти робив знимки на, власне, плівкові фотоапарати? Найперше це було, мабуть, у 2013 році. Я чисто заради інтересу, у мене старий такий є Вілія, по-моєму, називається фотоапарат. Ну, типу, як мильничка десь. Ну, в поняттях 80-х років. Що мильничка. Таке мильничка? Ну, я не можу показати, немає мильнички. Не чим мильничка відрізняється від цього, що тут є на столі? Мильничка відрізняється від того, що є на столі, або тим, що вона там щось трошки підбирає, ті параметри, або не підбирає взагалі. Тобто там неї... є дві кнопки, одна відкрити, щоб поставити плівку, друга, щоб натиснути. Все. Так, все. Більше нічого і там. І спалах немає. сам робить, чи там без спалаху? Так, спалах теж може працювати. А совєтська мильничка навіть цього не вміє робити. Ти єдине, що можеш зробити, це от там звести затвор, натиснути на затвор. Крутити цю штуку таку, чик-чик-чик, клац, чик-чик-чик, клац. Там такий курок, щоб перемотати плівку і звести затвор. Так. А ти приніс фотоапарат або апарат, я не знаю, з сірникової коробки, правда? Так, це дві сірникові коробки. Як це? Що це і, не знаю, на що? Колись, ще на початку фотографії, не було лінз. І один такий вчений побачив, що коли проколоти маленький отвір в вікні зафарбованому, чи там, допустим, папером завішеному, чи шторами, то на протилежній стінці малюється повністю картинка. Така трошки розмита, але малюється. Оце, по суті, камера з двох сірникових коробок, зроблена на цьому ефекті. Ось тут наклеєна тоненька фольга і цим гулкою пробита дирочка. Дуже маленька, її не буде видно тут навіть. Тому що її розмір, по-моєму, 0,2 мм. Вона такого трошки грубша, ніж волосина. Власне. І одразу запитаю, чим ти робив дирочку? Гулкою на дошку, фольга на дошку, гулкою наставив там і потім... А якщо дирочка буде завелика? Тоді буде розмити, але буде більше чутливість, менше стояти треба буде і чекати, поки зробиться фотографія. Фотографія робиться в день 2 секунди. А вечором приблизно 45 хвилин. Тобто ти її сам якось відкриваєш, закриваєш? Так, ось тут затвор. Ну, тут же і так засвічений кадр, можна не переживати. А, тобто не потрібно бжик, натискати кнопочку, просто витягну, вліво, вправо і посадиш. І ходиш собі, так. Потім перекручуєш на наступний кадр. Тут дві бобіни плівки. Одна пуста, ти перекручуєш наступний кадр, знову відкриваєш. Ще треба знати, скільки крутити, щоб не перекрутити забагато. Ну, півтора оберта, так експериментально визначається. Направду, звучить доволі дивовижно, зрештою, як і вся наша розмова, тому що дійсно пригадуємо, як коли зробили фотографії. Це для нас, сучасних людей 21-го століття, доволі нетипово. Дякуємо, що ти сьогодні завітав до нас, дякуємо, що прокинувся так швидко і усім нам розказав про ось такі нетипові знимки. Дякую вам, що запросили.